或是不会的时候。Я явно вибух був. Напевно. Чого це було, що так перевернуло так? Ага, на трошки проти сліпа. Може і буде, але на трошки сліпа. Вогонь ішов з правої сторони. Ну там димиться нормально. Щось там не розрахували. Таке враження, що там метану назбиралося чи чого, і воно фахнуло. Мінус один технолог або з роботи, або з житті. Та ні. Рванув тільки що кормоспан. Вон, бачиш, горить справа. Погано видно. Просто димить, видно тушить. Що, хлопотку? Такий, що капець. Трохи подихаю. Тушить, видно, що тушить. Внутрішня система пожежа гасіння? Що, ютуб вже зальє? Ми подумаємо. О, відкрий. Хлопці, діло до вас. Що в мене за херня робиться з комп'ютером? Я знаю. Я вам розкажу за прикол. У мене стояв 8 Windows. Начав екран блимати. То включиться і пише, драйвер припинив роботу, типу був успішно. Карта здрахає. Слухай, був успішно встановлений. Я теж думав, купи нульцеву відеокарту.